Сьогодні я хотів би розповісти вам про проблему, яка є дуже актуальною з приходом літа, а саме устюки. Якщо бути точним, то це насіння рослини ларденом лепаріном, або як в народі її ще називають заячий ячмінь. Ця рослина дуже розповсюджена по всій території України, особливо в місцях, де не косять траву. Сухі трав'яні колоски легко травмують шкіру тварини і застряють там. В подальшому мігрують в оточуючі м'які тканини. За 1-2 доби устюк може подолати відстань від пальців до ліктьового суглобу і викликати там гостре запалення. Найчастіші місця локалізації устюків – це лапи, особливо область міжпальцевих просторів. Також шия, підгрудок, живіт, пах. Також можуть бути в вухах, очах і носі. Для профілактики виникнення даних проблем рекомендовано уникати місць з високою травою. Також частіше проводити стрижки довошерстних порід собак, особливо в нижній частині тіла, для того, щоб шерсть як можна менше контактувала з поверхньою землі. Коротко вистригати шерсть в області міжпальцевих просторів і як можна частіше вичісувати вашу тварину. Якщо вдома ви замітили, що ваша тварина занепокоєна, постійно вилизує одне місце, трусить головою або різко почала чхати, це є приводом для того, щоб поглянути турбуюче місце. В разі, якщо ви замітите подразнення, запалення, набряк або свіщовий отвір – це є приводом для того, щоб звернутися в ветеринарну клініку. Адже устюк – річ дуже підступна і в подальшому може викликати серйозні проблеми з здоров'ям вашого улюбленця. В ветеринарній клініці «Зоолюкс» є всі можливі методи для діагностики і лікування даної проблеми. За допомогою ультразвукової діагностики поверхні шкіри при значному набряку можна візуалізувати стороннє тіло з подальшим хірургічним видаленням і обробкою рани. За допомогою ендоскопічного обладнання можна провести видалення стороннього тіла з зовнішнього слухового проходу, з носової порожнини, з верхніх дихальних шляхів. Бажаємо здоров'я вам і вашим улюбленцям. Не хворійте!